У ніч на 3 лютого ворог вчергове атакував Кривий Ріг шахедами. Через обстріли та падіння уламків БПЛА постраждало обладнання підстанції «Укренерго» та дві високовольтні повітряні лінії. Як повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, без електроенергії залишились 7,5 тисяч абонентів у Металургійному районі. Лінії електротранспорту були знеструмлені, котельня АМКР «Криворіж тепломережі» та котельня номер 2 Криворізької теплоцентралі. Терміново були розпочаті аварійно-відновлювальні роботи. Як повідомили в «Укренерго», це була найбільша цієї зими масована атака на енергетичні об'єкти України. 4 лютого президент Володимир Зеленський провів у Кривому Розі нараду щодо захисту критичної інфраструктури нашого міста. Учора електропостачання було повністю відновлене. Нині фахівці «Укренерго» працюють над підвищенням надійності живлення. Про це розповів в ефірі Суспільного голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. Було три масовані атаки на минулому тижні. Фактично, це такі найбільш масова атака протягом цього опалювального сезону. Ми говоримо про десятки шахедів, які були випущені саме по об'єктах енергетики. Відповідно, були певні пошкодження як на наших об'єктах, так і на місцевій електростанції, на розподільчих підстанціях. І ці пошкодження треба було певний час, щоб їх усунути. Тому в суботу довелося споживачам відчути певні графіки обмеження електроспоживання, поки відновлювалися мережі і поки відновлювалася генерація. І на сьогоднішній день можна сказати, що споживачі вже заживлені, і електропостачання для всіх споживачів в Криворізькому районі відновлено. Вчора також президент проводив нараду в регіоні з питання енергопостачання Кривого Рогу та прилеглих районів. І у нас є дуже чіткі плани і завдання, що ми повинні зробити для того, щоб не просто відновити електропостачання, а також відновити його надійність. І для цього ми разом з нашими колегами з інших енергетичних компаній найближчими днями будемо досить активно працювати. І плануємо ще раз також відвідати Кривий Ріг для того, щоб на місці узгодити і скоординувати всі плани дії з місцевою владою і з іншими енергетичними компаніями.